наш табор символизует мудрость, добробут. Слава. Ви я вивчав, як крик слухав її, брат. Маємо на вас презентацію прапора. Продовж однієї години штовхав гирю 24 кілограми. І я вам хочу сказати, що результат нас вразив, тому що саме цей результат і війшов до Національного реєстру рекордів України. 909 разів, а це означає, що рекорд України в гирьовому спорті, знаєте, в золотому стандарті сили встановлений. Мої колеги по службі мені запропонували проявити себе, так сказати, в цьому напрямку. От, ну, почав готуватися, підготовився, виступив. Ну, на 35-й хвилині відчував, що потрібно йти додому, мабуть. Але потім темп ніжки трішки скинув, трішки погубавив, то дотримався годину. Такі от справи.